У Коломиї відзначили День фізичної культури та спорту, нагородили кращих спортсменів та тренерів року. Від гучного святкування відмовились, бо напередодні втратили двох представників коломийської спортивної спільноти – майстра спорту з боксу старшого лейтенанта Олександра Іванькова та працівника спортивно-медичної служби Миколу Настюка. Цьогоріч спортсмени Коломиї зробили значний крок вперед, розповідає керівник відділу молоді та спорту Коломийської міськради Володимир Колесник. Цьогоріч саме менше досягнення – це чемпіон України. Я цим пишаюся. У нас є 9 медалей міжнародного рівня. Це чемпіони світу, чемпіони Європи, призери чемпіонатів світу і Європи. Це є пауерліфтинг, це є вільна боротьба, це є легка така, це, звичайно, бокс. Найвищу нагороду з неолімпійських видів спорту цьогоріч до Коломиї з Канади привіз Віктор Голіней. Там він став чемпіоном світу з паролімпінгу. Денис Сагалюк, який займається вільною боротьбою, прославив Коломию на чемпіонатах світу та Європи та привіз додому срібло та бронзу. Спорт живе, спорт діє. Є можливість покращувати результати. На захід запросили не лише найкращих спортсменів та їх тренерів, а й перспективних молодих спортсменів, у яких великі досягнення ще попереду, каже Володимир Колесник. Нехай дивляться, нехай бачать, яким чином ми відзначаємо наших чемпіонів, наших кращих спортсменів міста Коломиї. Марина Максимів, Андрій Гарощук, події НТК.